У четвер увечері на одному з СТО на території колишнього заводу «Краян» сталася пожежа. Займання виникло всередині боксу та зрештою вогонь охопив 100 квадратних метрів площі будівлі. На місце події прибули пожежні бригади. Було привлечено 4 единицы техники и 18 человек личного состава. Сгорело 2 автомобиля и, к сожалению, у нас есть погибший работник СТО. Причины пожара и смерти выявляются. Імовірно, причиною смерті людини фахівці вважають отруєння чадним газом. Чоловік намагався залишити приміщення, але не встиг відкрити двері боксу. Наразі поліція встановлює особу загиблого.